Моє вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Вітаю вас із Києва. І вітаю нашого гостя в якості експерта. Сьогодні виступатиме Сергій Гайдай, громадський політичний діяч. Пане Сергію, доброго дня. Слава Україні! Вітаю, героям слава. Я пожартувала напередодні ефіру, сказала, весь час, коли ми вас стрімимо, то ви весь час у Русі. Скажіть, я хотіла одразу з вами поговорити про пана Резнікова. Ви знаєте, що ви працювали, мені здається, його помічником. Так? МДА, так. Так, і я зараз це крісло міністра, яке під ним чи хитається, чи його розхитують, і чим зрештою завершиться? Вже навіть називають його наступне місце працевлаштування, кажуть, що він поїде в Лондон, ну, враховуючи, напевно, його вишукану англійську, поїде послом працювати в Англію. Я знаю, що ви так і не отримали своє посвідчення дипломата. Чи означає це, що ви можете посісти це крісло міністра оборони, враховуючи ваш досвід і ваш досвід роботи в Луганській області? Ну і взагалі ступінь ваших політичних амбіцій, наскільки дійсно Резніков готовий змагатися, відстоювати своє міністерство? Ви знаєте, ви за дві хвилини насправді задали стільки питань, але я спробую так коротко і лаконічно відповісти на все, на всі питання і розгорнуто. Давайте так, от для того, щоб пересічні громадяни, які дивляться ваш канал і будуть передивлятися це відео, я хотів би все ж таки трішечки внести моє суб'єктивне бачення деяких речей. Перше, хтось розхитує, це так можливо. А чи хитається крісло під паном Резніком, я б так не сказав, поясню чому. Справа в тому, що будь-який нормальний, адекватний державний службовець, людина, яка працює на державу, безпосередньо займаючи ту чи іншу посаду, не повинна ніколи відноситись до своєї посади як до приватизації крісла. І це головне. І, якщо ти... Тому що мені подобається те, що я роблю. І це головна біда моїх опонентів, тому що, щоб вони не робили, якісь козні не будували, чи коли я там працював на Закарпатті головою Мукачівської РДА, чи коли я працював головою військово-цивільної адміністрації Луганської області, я з задоволенням роблю свою роботу і роблю її добре. Тому, по великому рахунку, тут так само, з випадку з Олексієм Резніковим, та він не тримається за це крісло. Знову ж таки, посада посла в Британії, переїзд до Лондона, повірте мені, це, напевно, найкраща нагорода була б для нього. Так, він дійсно володіє абсолютно вільно англійською мовою, але справа тут навіть не в англійській мові. Справа в тому, що його приймуть там, тому що в нього добрі відносини з певними і політиками, і міністрами, деякими держслужбовцями в Британії. Тому якщо б його кандидатуру президент подав, то я впевнений, що агріман він би отримав би швидко. В моєму випадку, знаєте, це все ж таки була певна авантюра, тому що призначити Гайдая на посаду посла України в Казахстані, ну це був би ляпас Путіну 100%. Тому ніхто не відмовляв, але агріман ніхто не підписує і не передає. Що стосується моїх амбіцій, так, я хочу працювати, тим паче, що під час війни не можна десь засиджуватись. Я, в принципі, поки чекаю якесь призначення, то я і не сиджу на місці, я постійно в Русі, постійно щось збираю там по замовленням наших хлопців. Так домовили, що на Луганському напрямку ми допомагаємо тим підрозділам, які там воюють. От постійно збираюсь і там раз на півтора тижня їжджу туди, все передаю. Звісно, що я би вчора, якщо б мені запропонували, я б вже вчора прийняв би якусь пропозицію і вже би працював.
чи пішов би працювати на посаду міністра оборони? Якщо б така пропозиція була, напевно, пішов, враховуючи те, що посада міністра оборони – це все ж таки зараз не про війну, а про забезпечення наших сил оборони всім необхідним. З задоволенням цим би займався, враховуючи те, що ну я люблю робити добре все, чим би я не займався, а спілкуючись з перших днів повномасштабного вторгнення і ще до цього часу, 2 роки в Луганщині, спілкуючись з військовими, спілкуючись з прикордонниками, з Нацгвардією, зараз з ТРО, з різними підрозділами, ну я більш-менш розумію, на що треба робити акценти. Звісно, потрібна була певна там якась допомога і коригування, але я думаю, що впорався. Але я не прокидаюся з усвідомленням того, от я хочу бути міністром оборони. Взагалі в мене нема такої, знаєте, нездорових якихось амбіцій. Звісно, якщо мені запропонують, ну я не знаю, посаду керівника ЖЕКу, то напевно я відмовлюсь. Ну, бо трохи більше досвіду є, і, напевно, на іншій посаді. Я тут не в тому, я не цураю жодної роботи, повірте мені, треба буде... Ні, ви не забувайте, що в нас зараз працівники ЖЕКів опікуються бомбосховищами, і ще невідомо, що важливіше, міністр оборони чи представник ЖЕКу, який дбає про безпеку з мешканців різних районів. А скажіть, будь ласка, ну, знаєте, я думаю, що от ви кажете, що питання не в знанні англійської Резнікова, а він не свій для західного світу. А я тут вже не впевнена, тому що насправді трошечки, ну, по-перше, відставка його заступника поставила взагалі під сумнів діяльність Міністерства оборони під час війни. І я так розумію, що ці помилки, яких припустився нібито його заступник, це якраз було викриття з боку наших західних партнерів, вони на ці помилки вказали. Тому тут ще велике питання. Однак, менше з тим, я хотіла от про що з вами поговорити. Насправді, все, що відбувається сьогодні, ви слушно зауважили, що дійсно у вас є досвід, і ви би дбали, ну, наскільки вже волонтери можуть працювати як окремий інститут і забезпечувати армію всім необхідним. Так, звісно, це мала би робити держава. Але я не розумію позицію нашого уряду. На вашу думку, яка стратегія розвитку ВПК в Україні? Тому що ми знаємо, що в нас все ще є технології, в нас є інженери, в нас є потуга і можливості для того, щоб забезпечувати у разі потреби і наших союзників зброєю. Що нам заважає сьогодні? Я, до речі, дивилася аналіз ринку, ця лінійка, яка існує українського озброєння, ну вона також вражає. Мені здається, що ми могли би і не вимагати такої кількості техніки від наших союзників, а могли би забезпечити, ну скажімо, тими самими дронами себе самі. Але ваші колеги-експерти кажуть, що інколи українські дрони, вони дорожчі за іноземні. Чому? Ну, що нам заважає, то можу сказати, нам заважає колективна відповідальність. Знаєте, була в свій час така погана людина, яка сказала дуже чудову річ. Берія колись сказав, що в кожної проблеми, ну, у кожної проблеми є ім'я, фамілія і отчество. Якщо так на русском язикі, українською, то звісно, що ім'я, прізвище та по батькові. Але оце головне, що є колективна відповідальність, а нема відповідальності особистої. Я через це пройшов на Луганщині дуже так чітко і добре зрозумів, що це таке, тому що мені, до речі, з одного боку пішло на користь те, що не було обласної ради і керівник обласної військово-цивільної адміністрації приймає рішення одноосібно. Це швидкість прийняття рішення і швидкість реалізації будь-яких проєктів. Але інший бік цієї медалі – це те, що ніколи не можеш десь пальцем показати, тицнути на ту раду і сказати, що ми виконавчий орган, а от прийняли рішення депутати, то до них і звертайтесь. Ні, рішення приймає одна людина. Ну і, до речі, ми все ж таки врешті-решт, по закінченню другого року, ми вийшли на третє місце в країні по 29 пунктам Кабміна. І в цьому якраз заслуга
те, того, що рішення приймала одна особа. От тут от, оце нам дуже заважає. Другий момент, що стосується дронів і чому іноді вони виходять дорожче, ніж на Заході. Ну, тому що є різниця між штучним виробництвом і виробництвом на потоці. Ви знаєте, зараз на сьогоднішній день, якщо б створити певний цех і дрони, які роблять по 10-15 штук, а відповідно, щоб робили тисячами, і обсяги якихось запчастин купували так само вже на тисячі, розрахунок такий був, то на опті просто була б нижча ціна. Знову ж таки, Кабмін прийняв рішення там по митниці нульові якісь розмитнення саме для от дронів та їх там складових. Це б пішло на користь. Але, ну, дивіться, ну, в нас на митниці нема керівника декілька місяців. То про що говорити, які певні ще рішення треба приймати для того, щоб щось, ну, спростити для людей. Систему, ну, на жаль, вона буде піддана в Україні, державна система, величезним змінам, тому що так, як вона зараз працює, це все ж таки ще нащад, ну, така спадщина радянщини. Митниця безконтрольна. Питання з міністром оборони, як ми зрозуміли, відкрите, тому що кажуть, що президент шукає людину на цю посаду. А ротація відбувається повільно. А що взагалі тоді з кадрами в нас? Давайте ми зрозуміємо, що відбувається. З якими зараз викликами стикнувся президент Зеленський? Ну, він завжди казав під час прес-конференцій своїх, він завжди казав про кадрову кризу. Наскільки дійсно ця кадрова криза поглиблюється і що заважає? Чому так повільно ухвалюються рішення щодо таких важливих кадрових питань? Ну, по-перше, давайте все ж таки не забувати, що на плечі президента звалився величезний такий тягар по війні, і треба цілодобово, от я зараз не буду перебільшувати, а дійсно хочу сказати, що цілодобово доводиться проводити перемовини якісь, з кимось спілкуватись, кудись летіти, домовлятись. Ми війну без західних партнерів, на жаль, скоріш за все, не зможемо виграти, тому що, ну, нема в нас таких потужностей, як в Росії. Західні партнери так само, вони не вічні, вони так само втомлюються, в них так само в певних країнах є певні кризи внутрішні, політичні, плюс економіка їх, ну, вона якось все ж таки не була налаштована на підтримку України проти повномасштабної агресії от Росії, проти війни тої величезної, яку розпочала Росія. Плюс багато людей не розуміє, що просто, от, знаєте, скажу так по-львівськи, трішки філіжанка кави, яку спокійно п'ють у Відні, чи там, я не знаю, у Празі, чи в Берліні, вона коштує життів українців, тому що, ну, Росія – це країна-агресор, яка б не зупинилась на Україні. Звісно, що вони пішли далі, вони пішли і до Польщі, вони пішли і в Балтійські країни, і Словаччину, і де б їх апетити зупинились, нікому це не відомо. Все б залежало тільки від, ну, об'єднання потім західних країн, але вже за рахунок економіки, життів безпосередньо тих громадян, ну, країни, яких би зачепила Росія. Тож можу сказати, що от в цій ситуації президенту дуже важко. Ну і плюс, дивіться, будь-яка посада, знайти фахову людину, ну, це ж не черга якась, стоїть саме з фахових людей. Повірте мені, що завтра, ну, от скажуть, до прикладу, а давайте ми там в черговий раз змінимо міністра освіти. От черга буде стояти з людей, які будуть пропонувати свої кандидатури для того, щоб очолити міністерства. З них багато людей, якщо не більшість, на жаль, ну, будуть ставати в цю чергу тільки з єдиною метою. Або десь, щоб їх амбіції спрацювали, або просто вкрасти гроші. Ну, на жаль, так є.
Я можу просто приклад навести, коли мене призначили на посаду керівника військової адміністрації в Луганщині, то якраз працював той соціальний ліфт, який в принципі не має права на існування, тому що соціальним може бути тільки сходинки, а ніяк не ліфт. От я особисто поспілкувався, через мене пройшло 192 кандидата на голів районних державних адміністрацій. І я можу з усією відповідальністю сказати, що мінімум 185 з них, вони взагалі вийшли не на тому поверсі з того ліфту. Вони взагалі не розуміли, про що робота голови РДА, куди вони йдуть, яка буде відповідальність, які будуть функціональні обов'язки, що вони взагалі повинні робити. От вони не розуміють, але вони йшли. Так це на голову районної державної адміністрації. Поставити фахівця, знайти його, ну вони ж не на вулиці десь знаходяться. Достатньо важко. І реально, от та от, як то кажуть, скамейка запасних, вона давним-давно порожня. Знайти людину, яка буде віддана працювати на державу, а не на Майамі чи там, я не знаю, Бора-Бора, ну це дуже-дуже складно. Плюс, давайте вити душею, а будемо говорити відверто, навіть якщо 10 людей ми знайдемо, і вони будуть непогано робити свою роботу або добре робити, все одно певна якась частина може піддатись спокусі і на якомусь етапі ну, почати працювати більше на свої власні якісь інтереси. Ну, бачите, це тут потрібна нам школа політичного громадського діяча. З школою військовослужбовця у нас запитань немає. На практиці наші хлопці відточили свої майстерності, сьогодні є чи не найсильнішою армією в світі. А давайте зараз поговоримо про те, чого не вистачає нашим Збройним силам для того, щоб дійсно контрнаступ просувався вдало. Хоча я от бачу дані британської розвідки, які кажуть, що сили оборони досягли тактично значимих успіхів на заході Запорізької області. Зараз ми про Запорізьку область з вами і поговоримо. Ці атаки, які зараз відбуваються на Запоріжжі, на Кривий Ріг, взагалі Дніпропетровська область під ударом. Як ви вважаєте, що це означає? Ситуація під Куп'янськом. Я тут бачу безглуздих офіцерів російської армії, які переконують, що вони здатні піти на Харків. Як ви оцінюєте всі ці ризики? І як ви вважаєте, чи будуть посилені ці атаки? Тому що ми бачили і Київ останнім часом також з'являється в епіцентрі цих ударів. Ну, бачимо, тут ППО працює. Отже, ваш прогноз на дії в театрі бойових дій. Ну, перше, що стосується ворога, тут треба відноситись до нього до останнього дня з максимальною серйозністю. І як тільки, ну, це будь-який військовий скаже, що як тільки ти зневажливо ставишся до ворога, то це перший крок до поразки. Тому треба дійсно, ну, не те, що боятися його, але приймати до уваги всю потужність Росії. Те, що все ж таки другий рік війни і вони перевели свою ВПК на військові рельси, те, що вони домовились все ж таки за цей час з деякими країнами, щоб вони працювали на них і в сенсі виробництва боєкомплекту для артилерії, РЗСО, виготовлення БПЛА, оці ланцети, камікадзе чи шахети і так далі, тому подібне. До цього треба ставитись з усією серйозністю. Це перше. Друге, що стосується Запорізького напрямку і ударів по Запоріжжю. Ну, те, що вони от зараз намагаються давати такі удари по Запоріжжю, або там по Харкову, або навіть там намагання по Києву, в принципі, і кінжалами, і десь шахетами, це або якісь тактичні певні задачі виконуються, тобто треба там ну, розбити або будівлю, де сидять там військове керівництво, або якусь будівлю, де виготовляють дрони, або ще щось. Ну, тобто такі локальні задачі. Ну і по Запорізькому напрямку все ж таки в них там в росіян не все так добре, як вони кажуть.
Тому вони і намагаються створювати десь в нашому вже тилу ну, певні якісь проблеми для того, щоб ну, десь трохи, можливо, відволікати увагу чи створювати якісь панічні чи депресивні настрої так само в населення, щоб це потім перейшло якось на військових. Ну і таким чином так само трохи уповільнювати контрнаступ Збройних сил України. Чого нам не вистачає? Ну, будь-який військовий скаже, що нам дуже потрібні снаряди. Снаряди як для артилерії, так для РЗСО. Цього дійсно нам дуже-дуже-дуже не вистачає. Не вистачає дронів. Враховуючи навіть те, що працює Міністерство цифрової трансформації, працює Міністерство оборони, працюють волонтери, величезне просто завозиться і передається нашим захисникам, їх все одно багато не буває. Тому що, ну от останній раз, коли я повертався з фронту, я поспілкувався з хлопцями, вони кажуть, що росіяни, ну, збільшили просто в рази використання FPV-дрони, маленькі камікадзе, використання великих дронів камікадзе-ланцетів і використання вже мавіків та інших якихось варіантів дронів для розвідки і скидання будь-яких там боєзапасів. Тому можу сказати, що тут не треба зупинятись взагалі, тут треба працювати і працювати саме для того, щоб забезпечити наших військових такою кількістю дронів. Ну от я зараз говорю про волонтерський більший рух, щоб на певних напрямках ворог навіть голови не міг підняти. Не буду казати, на яких саме напрямках, але на Луганщині є такі приклади, коли ну ворог реально вже навіть коли десь ну перехоплюють їх спілкування, то ну вони там кажуть, що вони навіть голови не можуть підняти. Що ви скажете про інформацію про те, що військові скаржаться на дуже повільну ротацію? Чи означає це, що президенту доведеться оголосити ще мобілізацію? І, власне, ви от уникли згадки про F-16. Наскільки дійсно їхня поява вирішила би і переломила б цей контрнаступ на нашу користь? І скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, от я, ваші колеги кажуть, що немає проблем з українськими пілотами, вони б сіли і керували F-16. Проблема забезпечити технічну частину, яка б гарантувала якість і безпеку використання F-16 тут в Україні. От, будь ласка, ваші думки з цього приводу. Ну, давайте з останнього все ж таки до літаків. F-16 вирішили б дві проблеми. Вони б виконували б дві задачі постійно, які б дуже нам допомагали. Одна з цих задач, то вони б закривали б небо над Україною, тому що вони дуже чудово перехоплюють ракети. І друге завдання, це, звісно, допомога в контрнаступі. Авіація, яка працює вздовж лінії фронту, навіть десь не долітаючи безпосередньо, щоб не були загрози збиття, а навіть з тилу, з деяких там 6 кілометрів в тилу, вона ну суттєво б допомогла в вирішенні проблеми, от десь прискорення контрнаступу, тому що вражені були б як склади, скупчення техніки, якісь колони, якісь з ГСМом автомобілі, які там десь кучкуються. Ну, тобто, це величезний комплекс завдач, які були б виконані. Що стосується ну, наших пілотів, я впевнений, що є наші пілоти, їх не один там десяток, які після все одно навчань, тому що ну F-16 це специфічна техніка, вона все одно не подібна до мігів чи сушок, тому треба перенавчитись. Для пілота, який вміє в принципі літати на бойовому літаку, навіть там російського чи там в свій час радянського виробництва, перенавчитись це невелика проблема.
так, це певний час, але навчання вони пройшли набагато швидше, ніж ну готувати пілота з нуля. Плюс в них є бойовий досвід, що дає величезну перевагу. Що стосується ротації, знаєте, я от скажу, я не знаю, можливо, це не дуже там популярна думка, але в нас є трохи така проблема. Ми підготували там хороші бойові підрозділи, які на полігонах виконують чудове завдання, які оснащені західною технікою, важкою технікою, там броньовою різною. Вони чудово підготовлені в теорії. Але коли вони потрапляють на поле бою, трохи інакше взагалі все відбувається, ніж вони собі уявляли. Тому я впевнений, я переконаний на 1000000%, що якщо б ми от цими новими, новоствореними і добре укомплектованими бригадами розмішували бойові бригади, які мають вже бойовий досвід, то в нас би коефіцієнт корисної дії був би набагато більше. Тому що слухайте, ну як би вони не були оснащені, які б вони навчання не проходили на полігонах, в реальному житті, коли вони потрапляють під обстріли, коли вони потрапляють в окопи, де не просто звуки пострілів, а саме стріляють в них ворог, ну люди по-різному себе ведуть. Але коли ти розмішуєш підрозділ і, ну, до прикладу, в батальйоні 200 старих ветеранів там чи солдат з досвідом, і до них приєднається 200 молодих, які пройшли хорошу підготовку, але теоретично, то оці молоді солдати, вони будуть бачити, як себе поводять в реальних бойових діях ті підрозділи, які вже мають досвід, і вони б навчились набагато швидше. І оцей досвід потім десь, напевно, і зберіг би їм життя. Тому, якщо б це відбувалось, то ми б отримали таку, я думаю, що трохи більше переваги. Що стосується в цілому по ротації, ну, звісно, мобілізація ще буде тривати, тому що, на жаль, в нас є втрати, і вони так само немалі, ну, тут це війна, і тут всі розуміють, що є втрати, як медичні, так і вже незворотні. Тому мобілізація буде продовжуватись, і врешті-решт ротаційні дії все одно з певними бригадами відбуваються. Не буду називати, звісно, що номери чи напрямки, де бригади воюють, але бригади відходять на ротацію. Ну, звісно, що втома є втома. І яким би чудово підготовленим і з бойовим досвідом не був там солдат чи офіцер, чи підрозділ, все одно вони втомлюються, все одно їм треба передихнути, побачити родину, ну, десь просто перезавантажити навіть мізки. І давайте на сам кінець, я не можу не запитати вас про стратегію президента Зеленського. Я так розумію, ну, судячи зі ставок, що це стратегія надзвичайно перспективна, перенесення війни на територію Росії, тому що дивно було б там нам не нагадувати росіянам, що якого вони президента обрали, і кому вони мали би завдячувати тим, що війна прийшла в Росію. Наскільки ефективно є атаки дронів, на вашу думку, на Москву, на Московську область, і чи в подальшому на зміну дронам прийде більш важка техніка? І тому що сьогодні це такий, ну, інформаційно-емоційний фронт, ми можемо виграти, але чи достатньо лише цього для того, щоб Росія пішла назавжди геть з України? Політика президента абсолютно вірна, тому що, знаєте, є таке правило в футболі, звісно, що війна і футбол – це абсолютно різні речі, але правило звучить таким чином: не забиваєш ти, забивають тобі. Завжди воювати від оборони – це врешті-решт призвело б до нашої поразки, тому що все ж таки нас 40 мільйонів, а проти нас воює махіна в 140 мільйонів, в якій величезна кількість ще радянської техніки, величезна кількість складів. До речі, давайте будемо просто відвертими, що диверсійна робота Росії на території України відбувалась давно, і ті склади, які вибухали в Сватові, там, в Балаклеї та в інших областях і регіонах України, це якраз і була
справа певних диверсійних груп з боку Російської Федерації. Якщо ми не будемо завдавати удару безпосередньо по Росії, вони будуть розуміти, що десь війна там далеко, і нічого страшного не відбувається, і дійсно, можливо, вони воюють з якимось там фашизмом. А коли цю війну вони відчують на, вибачте, власній шкурі, то тоді вони, можливо, почнуть десь міркувати, а що взагалі відбувається? А що це за СВО таке, що ми тут мирним життям проживали, все нормально було, а тут долар стрибнув, економіка щось розвалюється, всіх забирають кудись, увозять на фронт, люди не повертаються або повертаються скаліченими, будинки навіть в Москві там щось вибухають, якісь міністерства в елітних комплексах, а що з нашою ПВО, а що з тим, а що з тим. І от, можливо, крок за кроком якась певна частина населення Росії почнуть десь, копатись десь в якоїсь інформації, щось шукати відповіді. Я не вірю, що це зробить якийсь такий, знаєте, тектонічний злам в цілому в їх підсвідомості, але можливо якась частина населення почне десь виїжджати. Це буде так само ще удар по економіці Росії. І це буде так само в плюс саме нам от в цій нашій важкій боротьбі. Ну так, це такий підготовчий процес, їм ще належить усвідомити, що там, розвінчання культу лічності, а потім усвідомлення своєї провини спільної. Та в них ще дуже цікаві процеси в свідомості відбуватимуться. Я дякую вам за важливість почути вашу точку зору. Сергій Гайда, громадсько-політичний діяч, з нами був на зв'язку. Дякую також нашій аудиторії за увагу і довіру. До побачення, на все добре, до нових зустрічей.